збираюсь, я говорив вчора на прес-конференції, це моя робота забувати гол, тому дуже приємно, що забував. Я нападаю, ще повинен забувати. У мене в прошлих іграх було багато шансів, десь не повезло, десь не хватило майстерності. Тому дуже приємно, що я сьогодні забив і ми перемогли. Так забуваєте у своєму стилі, така подача головою? Чесно, що зрозуміється, як я забуваю, головне, що я забуваю, і три очки. Попілочку гра забувається, результати стається, що говориться. Тому для турнірної таблиці це дуже важливо, що ми сьогодні не перемогли вдома. Скажи, будь ласка, про рахунку, де був мав прекрасний момент Зінченко, забили би цей м'яч, якось по-іншому? Я думаю, ми б чуть-чуть розслабились, бо такий був трошки скользкий рахунок, 1-0, ми переживали, щоб не пропустити десь, і десь були трошки, грали від оборони, тому цей фактор, звичайно, зіграв. Тобто, скажи, ну, кажуть, що збірна фартова у Львові, Яремчук, очевидь, теж фартовий двір. Може, теж всі матчі тільки у Львові грати тоді? Ні, ну, ми як одна країна велика, є і полювальники, і в Києві, і в Дніпрі, і там, і в Донецьку, в Луганську, тому нас сюди чекають, я думаю. І хочеться кожного полювальника порадувати в будь-якому місці. Слава, на твою думку, скажи, чому настільки важко грати там в Люксембургу? Два матчі, що в Люксембургу? Як я повторяв, я думаю, що після важкої гри з Сербією, минулого разу важка гра була в Португалії, і десь фізично трошки не вистачає нас, тому не вистачає іменно свіжої голови, тої, якою ми показували гру в Сербії. Але дякуючи, що ми виграли сьогодні, дякуючи фанатам, була хороша атмосфера, і за рахунок цього ми перемогли.